Відкрита студія на телеканалі «Запоріжжя» розпочинає свою роботу. Мої вітання всім нашим глядачам. Сьогодні у нас вкрай складне завдання. Нам треба за 19 хвилин прямого ефіру встигнути розглянути декілька надзвичайно важливих, актуальних і нагальних тем. По-перше, ми хочемо розглянути ті ризики, ті небезпеки і ті намагання, так би мовити, деструктивних сил, які хочуть розхитати державний човен. Хто в цьому зацікавлений, які методи використовуються і, головне, як нам протидіяти проти дестабілізації суспільства. Це питання будемо розглядати разом з нашими експертами, психологами, соціологами, юристами, волонтерами і громадськими діячами. Другі ризики, так би мовити, стихійного характеру. На прикладі Росії ми маємо зробити певні висновки і уроки, аби не трапилося трагедії і у нас. Тож, другу частину програми ми присвятимо саме цьому. Ну, а на початку хочу звернути увагу тих, у кого виникає багато питань стосовно оформлення житлово-комунальних субсидій. Сьогодні ми розпочнемо у прямому ефірі розмову про те, які особливості мають всі нюанси оформлення житлово-комунальних субсидій. І впродовж наступних програм, зокрема програм прямого ефіру, завтра під час ефіру о 19:30 програма «Знак запитання» теж торкнеться цих тем. А вже зараз у нашій студії директор департаменту соціального захисту Запорізької обласної державної адміністрації Ігор Мещан. Юрій Вікторович, я вітаю вас. Ну і, звісно, хочу в першу чергу поцікавитись, хто має право на оформлення житлово-комунальних субсидій. Дуже вдячний за запрошення. Хочу нагадати, що саме з 28 лютого 2015 року змінені правила призначення субсидії, яка почне діяти з 1 травня. І за новими правилами субсидію можуть оформити майже всі особи, у яких буде перевищувати десь на 30% від їх доходу витрати на житлово-комунальні послуги. Тобто держава зробила все, щоб підвищення комунальних тарифів не вдарила по соціально незахищеним категоріям громадян. Тому на субсидію можуть на сьогодні розраховувати всі, хто має ці проблеми. І є єдина правка, якщо не було щось придбано у минулому році свише 50 тисяч гривень. І це дуже велике спрощення, і цією субсидією навіть можуть користатись нарешті особи, які винаймають житло, це дуже прогресивно, студенти. Дуже великий крок зроблений на те, що якщо раніше у квартири була прописана бабуся, дідусь і жив там чоловік з жінкою, але їх син з жінкою не працювали, субсидію оформити було неможливо. Сьогодні держава рахує, якщо особа не працює, то нараховується доход 1218 гривень автоматично, ну, він не нараховується доход, він вважається, якби воно є, і сім'я в змозі отримати субсидію. Дуже багато є спрощень, тобто проще б я сказав, що мають всі, крім тих, хто мав доход свише 50 тисяч. Більш детальніше я пропоную всім ознайомитися на сайті облдержадміністрації, є бігуща строчка, і якщо по неї кліканути, буде повна інформація щодо особливості. Ті, хто не може користуватися інтернетом, ми періодично друкуємо у газетних виданнях, виступаємо перед трудовими колективами на підприємствах, можуть надаватися консультації і в органах соціального захисту населення. Саме головне, що всі домогосподарства отримали зразки, бланки заяв та декларацій. І на цих зворотнього боку є інструкція щодо заповнення і спрощена інформація, хто ж цю субсидію може отримати. Тому я вважаю і прошу всіх, хто вважає, що він може претендувати на субсидію, заповнити заяви і декларації і надіслати їх поштою чи надати особисто до органів соціального захисту населення. Ну, якщо приклад можна, такий да, можна продемонструвати. Якщо можна, да, я продемонструємо наш приклад. Хочу зазначити, що найголовніше, що заяву пише та особа, яка, на яку оформлені особові рахунки. Тобто це або власник,
власник або особа, яка проживає прописана і має особові ці рахунки. Дуже важливо, щоб заповнювалися всі колонки, що тут є, і номер особового рахунка, і назва організації, що надає послуги. В примітках дуже обов'язково звертаємо увагу зазначати, чи є лічильник, чи нема лічильника. Це дуже важливо. І дуже прошу звернути увагу на те, що перед підписом тут три абзаца дрібного тексту, який треба обов'язково прочитати, знати свої права і знати, що обманювати державу не треба, тому що якщо особа у декларації, це другий бланк, може якось не впевнена бути у своєму доході, да, він може написати, ну так от, мій доход там 3800, от я написав 3800, а наразі там може я щось там не дочув і не добачив у платіжці там 3950. Це не важливо. Важливо, що не треба обманювати державу або мати помилки у види доходу. Так що якщо є зарплатня і є там дивіденди, припустимо, да, які з 1 січня зараз облагаються податком, то треба вказувати це. І дуже важливо для основних користувачів субсидії, для пенсійників і для тих, хто отримує соціальну допомогу, що можна впевнено ці графи не заповнювати. Ми цю інформацію щодо вашої пенсії та щодо ваших соціальних виплат маємо і у себе. У нас є комп'ютеризована база ОСПД, де ми бачимо всі пенсії людей та всі соціальні виплати. Просто треба зазначити пенсія, жовтневе, пенсійний фонд. Розмір пенсії ми можемо взяти саме і прорахуємо. Що хочу також зазначити, у примітках, у декларації зазначає, хто є у квартирі прописаний, дуже важливо, що всі, хто прописаний у квартирі, повинні бути зазначені. І у примітках це заявник, його дружина, син, донька. Дуже багато питань виникає, є, ну, у нас дуже багато прикладів, коли діти прописані у своїх батьків, дорослі діти, вони вже працюють там 10 років в Чехії, чи там 5 років у Москві. Це раніше була проблема для призначення субсидій, зараз проблеми немає, просто заявник пише, що дійсно прописаний, але не проживає там 5 років. Ми беремо уточнюючу інформацію з Державної міграційної служби, тобто якщо особа дійсно 5 років пересекла кордон у одному боці і не поверталась, ця бабуся буде мати змогу оформити субсидії. Ну що ж, дуже важлива інформація. Звісно, що запитання залишаються, і тому ця тема у нас на порядку денному буде, як я сказала, тривати і під час прямих ефірів, і в окремих програмах, зокрема у програмі «На зустріч людям», яка виходить щопонеділка на телеканалі «Запоріжжя». Зараз я дякую нашому гостеві. Це Ігор Мещан, директор Департаменту соціального захисту Запорізької обласної державної адміністрації. Спасибі, пане Ігорю, будемо чекати вас і на далі. Телефонуйте на гарячі телефонні лінії, інформація на сайтах є і у довідкових наших бюро. І наш телефон 764-42-65 також для ваших послуг щодо консультації цього питання. Дякую. Спасибі велике. А відкрита студія на телеканалі «Запоріжжя» триває. І на початку я хочу привести вам цитату німецького політика, голову комітету Європарламенту із закордонних справ. Це Елмар Брок. Ось що, зокрема, він сказав. Росія прагне дестабілізувати Україну, бо успішна Україна для Росії є немислимою. Тому Росія намагається організовувати нагнітання ескалації ситуації в Україні. Робиться це антиукраїнськими силами за класичним російським сценарієм дестабілізації країни. Адже в Путіна є декілька планів дестабілізації. Ну що ж, дійсно, вмикаючи телевізор, читаючи газети, слухаючи радіо, на жаль, в новинах постійна тривожна інформація. Вибухи, пожежі, теракти, вбивства. Це дуже нагнітає ситуацію в державі, і дійсно, ось цей державний човен від цього починає розхитуватись. Що відчувають пересічні громадяни? Кожен з нас, коли чує таку інформацію, які почуття переповнюють, які емоції переповнюють людину. Ось саме з такого людського аспекту ми хочемо
проаналізувати ситуацію у нашому суспільстві. Перше запитання адресуємо саме вам, шановні глядачі. Поділіться з нами своїми емоціями на тлі ось цього дуже складного буремного часу, в який ми живемо. Увага на екран. Сьогодні ми хочемо запитати у вас, що ви відчуваєте на тлі сьогодення. Перший варіант – страх, зневіру, злість, розчарування. Другий варіант – внутрішню мобілізацію, бажання протидіяти викликам. І третій варіант – повну байдужість. Я бачу, що вже є дзвінки від наших глядачів. Ми анонсували наш інтерактив під час телекур'єру. І тому я вдячна тим, хто вже відгукнувся. І прошу всіх наших глядачів, які щойно долучилися до програми, не залишатись байдужими. Ну, а перша така оцінка суспільного настрою, я хочу, щоб її дала наш експерт. Це відомий запорізький психолог Юлія Паскевська. Рада вітати вас, пані Юлія. Отже, можна сказати, що інформаційна війна, яка ведеться дуже агресивно Росією проти України, має знак рівняння війна психологічна. Це тотожні поняття? Так, на сьогодні це інформаційна війна, і, власне, та війна, яка відбувається, інформаційна, її не завжди і визначають як війну. Так? Але ми бачимо з вами сьогодні достатньо велику кількість меседжів із різних і соціальних мереж, із телебачення, і всі інформаційні канали, які тільки існують, є дуже багато негативних, провокативних, пропагандистських, антипропагандистських таких меседжів. Ну, по-перше, що хочеться сказати, що вони всі діють перш за все емоційно, так? Тому що тільки на психологію маси можна впливати емоційно, нераціонально, нелогічно, так? І тільки задіваючи певну емоцію. І це відбувається на чотирьох рівнях. По-перше, це на тваринному рівні, і він найбільше такий поширений, тому що найбільше близький до особистості конкретно, да? Це показують смерть, це показують вбивства і так далі, і це дійсно випливає такий резонанс у людини, да, визначає певне реагування, причому негативне, і причому створює певну масову паніку, масову агресію в цілому. Так? Другий рівень – це раціональний рівень цих меседжів, тобто на певному такому створені протидії, протилежності, ми гарні, ці погані, да, почуття ми проти тих і так далі. Це постійна боротьба ми, вони і так далі. Третій меседж – це семантичний, тобто коли створюється якби приниження російськомовної спільноти нашої, в тому числі, країни. Да, тобто це провокація щодо мови, щодо якою мовою ти говориш і так далі, використання на цьому тлі певних подій, певних якихось меседжів. Ну і четвертий рівень – це архетип. Епічний, тобто, власне, вже на колективному страхі формується певна також емоція, формується певна установка на певні події. Ну, також хотілося сказати про те, що все-таки, от що роблять російські меседжі, по-перше, це вони будь-яку подію, яка відбувається в нашій країні, вони інтерпретують у своїх ЗМІ і створюють певний контекст, да, створюють певну міфологію і її обговорюють. Тобто, кожну подію, що в нас трапляється. А ми з вами знаємо, що найбільш ефективно, мабуть, це те, коли... І от, до речі, у нас дуже мало аналітичних програм. От, мабуть, от ваша програма, вона є дуже актуальною на сьогодні до попиту, до вимог. У нас і вівторок програма, по суті, і четвер програма «Знак запитання» саме ось спрямовані на те, щоб ці питання суспільного характеру донести до нашого глядача, почути і винести ось той конструктив, який так сьогодні необхідний нашому суспільству. Дуже важливо роз'яснювати всі ті, що відбуваються події, роз'яснювати не тільки громадянам нашим, а роз'яснювати і навіть на міжнародному рівні. Всі наші реформи, які відбуваються, треба роз'яснювати. Це дуже важливо. І це завдяки може бути саме аналітичним програмам. Тому що якщо їх не буде, то тоді опонент займає таку позицію і створює свою міфологію, створює свій наратив, свою історію. Безумовно. Так? І ось ви як психолог, скажіть все ж таки, на вашу думку, ці спроби дестабілізувати ситуацію, вони спрямовані на те, щоб викликати які настрої, емоції, почуття у громадян України?
Ну, по-перше, це дійсно формується настрій, і масовий настрій, він відбувається за такою, знаєте, циркулярною реакцією. Тобто емоція, яка відбулася і передалася, вона створюється в більшості настрою. Да? У більшості людей відбувається така сама емоція. Ну, от, як, наприклад, ми знаходимось на вболівальному футбольному, наприклад, матчі, да? І всі якось радіють тому, що відбувається зараз там якась подія, і всі радіють. Да? Тобто, ну, так само, що створюється тут? Тут також створюється певна емоція, і саме негативна емоція, агресивна. Тому що, ну, знаєте, коли людина знаходиться в дестабілізованому стані, коли вона перебуває в емоційно збудливому стані, нею достатньо легко буде керувати і створювати той настрій, який необхідно створити. Да? І, по-перше, їй також дуже мало потреб тоді виникає. Не треба думати, не треба, треба тільки вшановувати свою якусь емоцію, причому негативно. Да? Це дуже важливо, що створюється саме негативна, агресивна позиція, тому що в такому дестабілізуючому стані, як то кажуть, да, творити можна більше. Одна людина, помножена на мільйони, це вже дійсно призведе до того, що наш державний човен може так розхитати, що призведе до непередбачуваних наслідків. Це до того, що ми хочемо дізнатися, як ви реагуєте на всі негаразди в країні. Адже сьогодні є люди, які прагнуть спекулювати на наших труднощах. Економічні негаразди, ось ті проблеми, які стосуються нашої безпеки. Багато проблем, які сьогодні хвилюють суспільство, багато незадоволених людей. Але ми маємо розуміти, що Україна сьогодні знаходиться у надзвичайно важкому стані, оскільки головна наша біда – це війна, воєнні дії, які відбуваються на сході України. Тому говорити про яку стабілізацію, доки не закінчиться воєнний конфлікт, дуже важко. І нам важливо не піддатися ось тим спробам, як сказала Юлія Паскевська, маніпулювати нашою свідомістю, керувати нашими діями. А ми хочемо почути від вас, які емоції і відчуття переповнюють вас на тлі ось цих економічних, соціальних, політичних, воєнних проблем у нашому суспільстві. Телефонуйте, інтерактив наш ви бачите на екрані, і протягом ефіру наш режисер буде його вам постійно нагадувати. Ну, а тепер я хочу вам представити всіх учасників нашої програми, хоча не всіх, дехто долучиться нашої програми у другій частині ефіру. Отже, сьогодні наші експерти, Юлія Паскевська, як я сказала, ви вже її почули, а також доктор юридичних наук, заступник декана юридичного факультету Запорізького національного університету Павло Лютіков, відомий громадський діяч і волонтер УМІД Джуракулов і лідер молодіжної організації «Наше щасливе життя» Олександр Кахай. До нас приєдналися активісти, журналісти і студенти, які теж мають що сказати з цього приводу. Ми з ними познайомимося вже в ході нашої безпосередньої розмови. Інформаційні атаки спрямовані на те, щоб зомбувати українців, так само, як сьогодні у такому стані зомбованому знаходиться більшість росіян. Хоча самі творці фейків кажуть, знаєте, як про тих, для кого вони це все готують. Вони кажуть «people have it». Дуже таке, мені здається, принизливе ставлення до свого глядача. Роблячи ці фейки, вони сміються з тих, хто їм вірить. Ну як можна вірити тій брехні, зухвалій, агресивній і безглуздій, яку нав'язують нам? Про це наш перший сюжет, після якого ми дамо правову, соціальну, громадську оцінку ось таким нав'язуваним нам інформаційним фейкам. Веретено російської пропаганди закрутилось в Україні давно, але скинуло маску наприкінці минулого року. Усередині країни Кремль домагається підтримки росіян, замилюючи їм очі та називаючи братський народ ворожим. В Україні прагне дезінформувати населення і посіяти паніку, а за кордоном дискредитувати українців підміною понять. Перший випадок із застосуванням інформаційних технологій зафіксовано, як не дивно, у Кримській війні наприкінці 19 століття. Тоді англійські газети писали про те, що російські військові добувають у морі поранених турків. За 160 років медіа-війна здобула безліч зухвалих прийомів, які сьогодні без обмежень застосовує Москва. Очільники телеканалу «Звізда», які, до речі, здобули фах військового журналіста у львівському училищі, віддають підлеглим накази знімати постановочні заздалегідь неправдиві сюжети з України.
26 березня в Україні було припинено мовлення російських телеканалів, тож ворог посилив диверсію в інтернеті. Нещодавно у мережі поширили неправдиву інформацію про те, що олімпійська чемпіонка з біатлону в Сочі, українка Олена Підгрушна, стала снайпером АТО та вбиває дітей у Слов'янську. Учитывая, что я на сегодняшний день полностью отдаю себя в работе в министерстве, работе с детьми и спортсменами, эта информация вызвала у меня шок и чувство несправедливости. Успокоили родители, сказали, чтобы не обращала внимания на эту ерунду. Пропутінські слуги раніше не раз намагалися звинуватити українських військових у вбивстві дітей. Снаряд попав на виліт, дом загорівся, дівчинку вбило прямим попаданням. Є кадри, шокуючі кадри цього моменту. Журналістка каналу Life News Ерміна Котанджан на своїй сторінці в Twitter розмістила фотографію 8-річного хлопчика, нібито пораненого під час обстрілу в аеропорту Донецька. Однак це фото жодним чином не стосується подій в Україні. Світлина зроблена ще в квітні минулого року в сирійському Алеппо. Архівне відео російські журналісти теж часто видають за трагедії на Донбасі. Украинская армия обстреляла село Семеновку под Славянском. Обстрел велся зажигательными снарядами. Они взрывались на небольшой высоте, разделяясь на несколько горящих частей. Людина, яка заходить в интернет, вона, перш за все, цікавиться якоюсь ексклюзивною інформацією, потім спеціалізованою, і пік, да, споживання інформації – це емоції. Тому російські спецслужби, вони використовують саме емоційний момент. Коли людина бачить якесь зображення таке, да, жахливе, вона вже не буде читати текст. Вона буде дивитися на цю фотографію. До 2014 року українські ЗМІ воювали виключно за кількість своєї аудиторії. Нинішня ситуація кардинально змінила редакторську політику. На цинічну брехню ми відповідатимемо жорстко. І правдою, прорвавши інформаційну завісу путінського режиму, зрештою здобудемо перемогу над агресором. Павло Льотіков, доктор юридичних наук, зараз дасть правову оцінку. І не тільки правову, як громадянин, теж я хочу, щоб ви висловились. Ось з приводу тих інформаційних атак, які сьогодні спрямовані на таких, російською мовою, неіскушених зрителі, слушателі, читателі. Дякую. Ну, в першу чергу, користуючись нагодою, я хотів би відзначити, що говорити про такі речі, які стосуються України, територіальної цілісності, державних символів, прапор України, да, говорити без емоцій важко. І щоб жодним чином нікого не образити, я хотів би ці емоції спрямувати в якесь позитивне русло і звернутися до наших з вами солдатів, офіцерів, які зараз знаходяться в зоні терористичної операції, і подякувати їм, що вони захищають нас, боронять нашу державу і територіальну цілісність. І якщо переходити до власне правової оцінки цієї ситуації, яка складається, я хотів би дещо перемістити вказане русло у, скажімо так, площину протидії нашої держави всім цим ризикам, які відбуваються, і всім тим діям активного характеру, да й пасивного теж, які, власне, робляться з агресором Росії, якщо бути відвертими, да, і казати, називати речі своїми іменами. І знову ж таки, з точки зору правової складової, це дуже комплексне явище. Ми маємо його розкласти приблизно хоча б на три складові. Це організаційна складова, нормативна і, власне, правоохоронна. Якщо ми говоримо про організаційну складову, то в першу чергу держава що зробила, хоч б якісь кроки зробила? Дійсно зробила. Треба бути об'єктивними, що, можливо, не всі кроки вдаються і оцінюються з точки зору, скажімо так, ефективності на 100%. Проте певні механізми запущені. Зокрема, створення Міністерства інформаційної політики. Дійсно, орган новий. Багато дискусій виникло, чи потрібно нам цей орган чи ні. Почалися певні інсинуації, що це, можливо, буде обмеження свободи слова. Хоча цілі цього органу якраз і спрямовані на те, щоб якось створити якусь протидію цим інформаційним атакам, які раз по раз, якщо не кожен день, запускаються чи російськими спецслужбами, чи, можливо, окремими громадянинами, зацікавленими в дестабілізації цієї ситуації. Це перша складова. Друга складова в нас нормативна. Що в цьому сенсі держава безумовно зробила? Знову ж таки, треба об'єктивно говорити, що багато ще чого не зроблено. Вже і говорять про відкладення, відтермінування закону України про прокуратуру – це проблема. Проте давайте будемо про певний позитив говорити. Ще в 2014 році, в квітні місяці, здається, 8 квітня, Верховна Рада України внесла суттєві зміни до Кримінального кодексу, які стосувалися посилення відповідальності. І стаття 110 вже, якщо можна сказати російськомовно, заєжена, да, дуже багато її обговорюють, посягання територіальної цілісності України. Відповідальність, якщо ми просто порівняємо, які були санкції до 2014 року. Це обмеження волі,
І третя частина статті передбачала у випадку тяжких наслідків у вигляді смерті людей позбавлення волі. Від, здається, було від 5 до 7 років. Зараз санкція зовсім інша. Вже на сьогоднішній момент публічні заклики до повалення конституційного ладу, територіальної цілісності, проведення якихось там масових заходів, вони тягнуть за собою відповідальність по частині першій, позбавлення волі від 3 до 5 років. А частина третя, яка передбачала і передбачає, верніше, якісь жахливі наслідки у вигляді смерті людей, передбачає вже і позбавлення волі, довічне позбавлення волі. Тобто на нормативному рівні теж відбувається певна протидія. Можемо навіть говорити про внесення тих чи інших змін до законів, які визначають інформаційні права громадян, там теж відбулися певні зрушення. Да, можливо, знову ж таки, можна говорити про певне обмеження свободи. Дійсно, комусь це спадає на думку, десь можна говорити, навіть з'явилися перші наукові статті, які не підтримують цю ідею. Проте давайте ми подивимося, що відбувається навколо, навкруги. Реалії сьогодення говорять, що держава має протидіяти. І це один з механізмів. І нарешті третій елемент, який стосується правоохоронної діяльності нашої держави. Давайте знову ж таки будемо об'єктивні. Ними, що в ситуації, яка складається, правоохоронні органи не завжди можуть реагувати на ті прояви і атаки, які відбуваються. Наприклад, порівняння Служба безпеки України не володіє таким арсеналом, я маю на увазі не тільки технічним засобом, однак і кількісним складом осіб, що може створити так звану інформаційну армію, що є на кшталт російського агресора. Це не порівняння речі. Проте я хотів би, щоб ми знову ж таки з вами говорили про те, що зроблено. І я знаю, що багато в мене друзів працюють в органах Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України. Ми навіть з вами не здогадуємося про те, скільки вони загроз відвели, скільки можливих терактів вони відвернули. І в тому числі завдяки тому, що були зняті ті чи інші інформаційні ролики провокативного характеру. Вони їх вилучали, цю інформацію. Вони працювали з цими особами, пересікали їх незаконну діяльність щодо розповсюдження цієї інформації. Тобто, я хотів би, так би мовити, завершуючи цей виступ, наголосити на певному позитиві, з вірою в майбутнє, з хорошими, скажімо так, сподіваннями, що держава, незважаючи на ті чи інші негаразди, якось намагається здійснити захист, в першу чергу, кожного з нас, і своєї територіальної цілісності, і суверенітету в цілому. Тому я думаю, що треба допомогти їй консолідуватися, тому що, як всі люблять говорити, зараз сьогодні, що держава починається кожного з нас, тому давайте будемо в цьому сенсі працювати разом. Власне, ось якраз я і хочу запропонувати нашим гостям Дмитро і Олег, журналісти, громадські діячі. Я представляю Олега Даркова, журналіста і громадського діяча, і Дмитра Сурова, головного редактора сайту 061. Яким чином громадськість може долучитися до протидій спробам дестабілізувати ситуацію в Україні? Добрий вечір, моє ім'я Олег, я громадський діяч. І я якби от... наблюдаю, вот сельская местность, у меня родители проживают, там родственники много. И, к сожалению, конечно же, за годы независимости Украины и наш народ привык, что он всегда обманут правительством, за которое они голосуют через каждые там, буквально 5 лет. Но сегодня, вот даже взять за последний год наблюдений, это радует, потому что люди действительно дошли до самосознания, что сегодня от них тоже что-то зависит. Не просто как раньше было перед выборами. Мы можем не идти, потому как все равно они посчитают, кого поставить нужным. И наш голос ничего не имеет, как бы влияния никакого. Но сегодня на результат. И все, потому что такая ситуация в стране, когда касается каждого это. И люди действительно в селе, как бы они встревожены тем, что происходит. Но тем не менее, для села хотелось бы поддержку именно для людей. В том плане, чтобы это разочарование, вот как уже прошло момент, когда мы переживали за небесную сотню, да, на Майдане. И оно как-то привыклось. И потом эти сотни были каждый день. И вот хотелось бы, чтобы село как-то поддержать, потому как это тоже может быть разочарование принести, и уже люди, когда ну, на украинском языке зневерюются во владе, и они просто хотят просто мира, независимо от того, кто придет, там, агрессор это будет, или это Украина все-таки победит. Вот на сегодняшний день еще пока люди как бы верят. Верят, и они пытаются как-то вот интересоваться и доверять. Но для села хотелось бы, как бы вот в городе это больше объективной информации. В селе это меньше, и по сути там много времени задействовано, а не своими проблемами. И вот хотелось бы, чтобы побольше источников было,
которых они сталкивались, хотели бы этого, не хотели, но не слышали правдивую информацию, то, что действительно происходит у нас в стране. И вот если побольше такой позитивной информации, правдивой, то, которую мы слышим, для них это было бы ощутимо. Поэтому вот на данном моменте, этапе, вообще, ну, есть такая уверенность, и что Украина действительно победит, потому как и есть, и село также ощущает поддержку Европы, то, что за нас кто-то вступается, за нас переживает, за нас болеют, есть на разных уровнях переговоры и так далее. То есть село тоже не одно, оно тоже это понимает. Но, как правило, это выходит информация вся из телевидения. Вот. Но хотелось бы, опять-таки, чтобы какие-то печатные издания, вот для села это тоже такая, ну, это есть смысл такой, чтобы печатные издания тоже давали какую-то информацию. Не просто там какие вот они газеты на почте там выписывают, да, там бабушка, там здоровье какое-то, а вот именно та информация, которая сегодня интересует нас. Так. Вот. И также интернет. Интернет в селе тоже проблема. Я дуже вам вдячна, Дмитре. І про інтернет ми зараз будемо якраз говорити з нашою студентською аудиторією, а потім нам вже ваш колега додасть, оскільки він є головним редактором сайту 061. Молодь, студентство. Я хочу в першу чергу від заступника декана почути, чи проводяться у вас ось такі робота з молоддю, яка спрямована саме на те, щоб вони вміли розрізняти правду від брехні і реагувати на ті виклики, які сьогодні прагнуть підірвати суспільство зсередини. Дякую вам за запитання. Це дійсно дуже актуальне питання. І якщо ми беремо цей аспект, то дещо відчувається, що в цілому держава була не готова до цього. Звісно, сказати так, що з'явилися, от буквально там в цьому році з'явилися нові програми, нові дисципліни, не можна. Проте, якщо ми говоримо про окремі дисципліни, що в них вносилися зміни, то це відчувається. Ми можемо відчути це, якщо ми беремо правовий цикл наук, да, юридичні науки, іншими словами, то тут ми говоримо про кримінальне право. Акцент вже робиться саме не ті склади злочин, які зараз сьогодні є надзвичайно актуальними, не тільки які стосуються порушення питань щодо мобілізації, однак і ті, що стосуються основ національної безпеки. І по-друге, по-третє, верніше, те, що стосується інформаційного права. Тут вже дійсно відбуваються певні новації. Да, у нас навіть з'являється нова дисципліна. Я хотів би анонсувати, що з наступного навчального року у нас з'являється нова дисципліна, інформаційне право, окрема дисципліна, яка буде викладатися на факультеті, і в тому числі одною з складових буде питання інформаційної безпеки. В тому числі будуть порушуватися ті питання, про які ви говорите. Так, якби дійсно держава відреагувала на це раніше, і ця дисципліна ввелася хоча б принаймні на кілька років раніше, то не було б так багато людей, які купуються на ось на такі дешеві фейки. Зізнайтеся, будь ласка, як ви розрізняєте правду від брехні? Мікрофончик у кого? Давайте. Дуже коротко поділіться. І яким джерелам ви найбільше довіряєте? Хочу привітатися, мене звуть Микола. По-перше, хочу сказати, що як представник студентської молоді, ну, найрозповсюдженішим джерелом інформації, з якою ми стикаємося, є саме джерела інтернету. Молодь на сьогоднішній момент не любить читати газети або дивитися телевізор. А ми любимо дивитися, як кажуть, віддайте новини перевагу, в інтернеті. Віддаємо перевагу, так. Саме IT. Щодо телевізійних програм, хочу сказати, що на сьогоднішній момент, на жаль, більшість телевізійних каналів належать, ну, бізнесменам, які очолюють у тому числі нашу державу, наприклад, канал 1+1, п'ятий канал. Тобто ми не досить довіряємо цим джерелам, оскільки ці канали надають інформацію, як хочуть їх власники. Тобто іноді ми не можемо отримати усю правдиву інформацію, як ми хочемо. Якщо казати про інтернет, то якщо ми хочемо отримати інформацію правдиву з фронту, як проходить антитерористична операція, то навіть найрозповсюдженішим джерелом є акаунти людей, які займаються волонтерством або проводять, ну, антитерористичну операцію у Фейсбуках, Твіттері та інших соціальних мережах. Тобто звідти ми можемо дізнатися правду, що дійсно відбувається і що...
дійсно болить у нас на душі. Спасибі, Миколу. Мікрофончик, будь ласка, передавайте. І хто ще готовий поділитися своїми міркуваннями з приводу того, як ви себе в цьому ось такому складному середовищі, інформаційні атаки і економічні негаразди, і політичні, і суспільні, як ви себе відчуваєте і як реагуєте на це? Доброго вечора всім, я Юлія. У мене трішки така ремарочка стосовно того саме правового регулювання даного питання, пов'язана з тим, що взагалі ми говоримо так про інформаційну війну. І ми говоримо про те, що це саме поняття, воно містить здебільшого навіть міжнародний характер. Так? Тобто, звісно, що воно безпосередньо впливає на Україну, але ми говоримо про те, що і також воно впливає на європейську спільноту. І великою проблемою полягає в тому, що взагалі навіть науковці і правові діячі, вони не можуть дійти до єдиного поняття, що взагалі є цією інформаційною війною, що є цим кіберзлочинністю. І це є важливою проблемою в тому питанні, що якщо ми, ну, яким чином регулювати дані проблеми, якщо не можна безпосередньо визначити їхній головний зміст. Ось. Тому можна сказати, що дане питання, безпосередньо взагалі питання України, пов'язані в інформаційній безпеці, їх також треба вирішувати не лише на нашому національному рівні, а й безпосередньо на міжнародному рівні. Ну, а зараз що нам скаже Дмитро Суров? Головний редактор сайту 061. Так, вітаю всіх в студії. Ви бачите, як інтернету довіряють, все ж таки найбільше. Перейду все-таки на русский, я думаю, мені не заплюють. Як вам зручно, будь ласка. Вот. Хочу сказать, что за год украинцы очень сильно поумнели, на самом деле. К сожалению, вот именно в самое кризисное время закаляется характер, закаляются мозги, психика человека. Вот. Что касается непосредственно интернета, интернет-издания, вообще журналистики, то есть в том числе журналисты стали более солидарны друг к другу, более компетентны, так скажем, в той информации, которую они подают, более осторожны. То есть сегодня любая оплошность, перекос в ту или иную сторону, это... Розхитування якраз іде. Так, розхитування ситуації. То есть мы уже смотрим, что как-то пропадают какие-то более кровавые заголовки, да? Потому тобто, знімається, что, ну, нельзя. Гострота знімається з якихось проблем. Знімається гострота, потому что щоб не було нагнітання, это преступление. На сегодняшний день, ну, расшатывать ситуацию — это, собственно, преступление. Ну, правник, напевно, дасть оцінку, що це дійсно злочин, да, розхитування дійсно. Ситуації. От, власне, є в нас, я ж кажу, от стаття 110, там є вказівка «Публічні заклики». А це, між цих статтях можна знайти в тому числі і міжстрок, а в деяких статтях навіть і відверте звернення до того, що давайте йдемо туди, діляй там то-то, то-то. Ну, я умовно кажу, що так, такими, да, простими ситуаціями. Я абсолютно погоджуюсь з Дмитром, він правильно робить акцент, що в такій ситуації, навіть з моральної точки зору, можна давати оцінку, що це, ну, хоча складу злочину як такого немає, проте за моральну оцінку це безумовно злочин. З боку тих самих журналістів, або умовно назвати, якщо можна їх журналістами, в цій ситуації, думаю, що навіть їх не можна називати журналістами, тому що вони шкоду суспільну приносять цими самими словами. Тому, я думаю, Дмитро абсолютно прав. Ну що ж, правники, юристи, науковці, студенти, журналісти долучаються до того, щоб спільно протидіяти усім викликам, які сьогодні дестабілізують ситуацію в Україні. І зараз можемо ми почути таку цікаву розповідь від лідера молодіжного Олександра Кахая, який нам розкаже про такий неймовірний захід, який він протягом вересня, якщо не помиляюсь, проводив у Запорізькій області. Я зараз хочу, щоб Олександр прийняв естафету. Дякую велике. Так, Павло Лютіков поступається місцем Олександру Кахаю. Я правильно сказав, з вересня? З вересня по лютий місяць. З вересня 2014 року по лютий місяць 2015 року тривала, так би мовити, фабрика контрпропаганди. А далі вже слово вам, будь ласка, розказуйте, що це за захід, на кого спрямований і яка його мета.
З вересня 2014, як ви сказали, по лютий 2015 на території Запорізької області, міста Запоріжжя, Дніпропетровської, Херсонської, Миколаївської областей відбувався цей некомерційний освітньо-практичний проєкт. Називався «Фабрика з контрпропаганди. Розумно, чесно і цікаво на захист України». В його рамках створювалися антифейкові статті, сюжети, радіопередачі, телепередачі, які транслювалися як на місцевих телеканалах регіональних, так і на обласних. Звісно, в таких випадках не стояло позначки, що там, як ставлять рекламу, або там замовлені чи соціальна реклама, для того, аби люди, скажімо так, розватнювались і сприймали інформацію ту, яка, ну, має працювати. Якраз пані Юлія трохи не доказав про те, що інформація б'є не тільки по зовнішній психології, але й по внутрішній ментальності нашій. І інколи навіть порівнюють людей, які, скажімо так, в тилу тут сидять, і які на фронті. Однаково, що і тих є синдром посттравматичний, тому що ми тут переживаємо, і цю напругу якраз і громадські діячі, і журналісти мають знімати. Але якщо журналісти, в них є редакційна політика, інколи вони не можуть, як Дмитро сказав, на національних телеканалах відступити вправо чи вліво від тієї чи іншої задачі чи завдання, а громадські діячі, волонтери, викладачі можуть це зробити. Сам проєкт був спрямований як на широку громадськість, тобто це були і громадяни з повним здоров'ям, так і особи з обмеженими фізичними можливостями, тобто з вадами слуху, з вадами опорно-рухового апарату. І саме їх взяли як додаткову ланку через те, що вони знаходяться в своєрідному соціальному інформаційному вакуумі. Так. І справа в тому, що інколи про таких людей забувають навіть під час виборів, але вони є складовою нашого суспільства, до 15% складають. І знаходячись вдома чи передаючи інформацію в соціальних мережах, в коментарях чи просто на вулиці, вона також впливає на внутрішній інформаційний простір країни. Олександре, я перепрошую, а хто найбільше ось піддається ось цим атакам інформаційним і ось цим нав'язуванням антиукраїнських сил, так би мовити, п'ятої колони, яка хоче розхитати ситуацію? Які верстви населення найбільш? Ну, спочатку у вересні якраз ми провели такий невеличкий зріз. В основному це були люди літнього віку, тобто ті, які пам'ятають Радянський Союз і які прив'язуються до тих чи інших цін на харчі. Плюс, тобто пострадянський синдром. Так, але проблема в тому, що, наскільки ви пам'ятаєте, декілька передач тому ми піднімали з вами це питання, є також і молодь, яка піддається цим інформаційним провокаціям, які живуть за рахунок батьків, не знають вартість тих чи інших благ життя, і їм просто головне, як казав Олег, головне, щоб був мир. А яким чином цей мир прийде чи залишиться, їм не важливо. Плюс вони піддаються таким примітивним провокаціям стосовно мобілізації, вони не вчитуються, там не вдивляються в сутність цих тих чи інших законопроєктів і законів. Їм так, як кажуть, все, ми всі помремо. І вони бігають, кричать, ми всі помремо, але вони не вдивляються і не вчитуються там через скільки років і за яких умов. Це якраз, напевне, та категорія громадян, які голосують за перший варіант нашого інтерактиву. Ви зверніть, будь ласка, увагу, шановні глядачі, що ми чекаємо на вашу реакцію з приводу того, як ви реагуєте на сьогодення, які емоції у вас і які почуття викликають наш сьогоднішній день, такий тривожний, такий дуже неспокійний. І, напевно, ось саме ця категорія, про яку ви сказали, вона буде голосувати за перший варіант, саме такі емоції, відчуття. Ми можемо зараз презентувати кілька слайдів з вашого, так би мовити, заходу, і ви можете коротенько прокоментувати, я прошу нашого режисера підготувати ці слайди, які впродовж... Це якраз те, що ми казали, так, що протягом півріччя проводилися заходи під час, перепрошую, на території Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської областей серед студентів, військовиків, плюс також залучалися дипломатичні установи як на території України, так і за кордоном. Це, безумовно, були студентство, громадськість, засоби масової інформації і військовики. Тобто військовиками проводилася робота як в тилу, так і на фронті.
І, безумовно, протягом цього проєкту відбувалися написання колективних матеріалів з контрпропаганди. Це були і конкурси, і прямі завдання, на яких зустрічалися представники громадських організацій, влади, засобів масової інформації. Відбувалася також своєрідна служба «Одна бабка сказала», тобто це коли спеціально йшли підготовлені люди до поліклінік, до ЖЕКів і, скажімо так, в непримусовій формі бабць і дідусів проводили на, використовуючи якраз їхні пам'ять про Радянський Союз, казали, що прийде інший керівник, та, і тоді у вас буде ще гірше, аніж там, і пенсія буде не по 50 тисяч рублів, як вам обіцяють, а буде по 5 тисяч рублів, як наразі в Автономній Республіці Крим. Плюс рублів, а не гривень, якраз того, що багато хто плутає ці поняття. Ну і безумовно, це створювалося, як я трохи раніше казав, спеціальні сайти, сюжети. І як світоч цього проєкту, це був Національний форум з розвитку інформаційного простору в Україні, на який з'їхалися представники всіх областей України. І навіть були бажаючі з новостворених терористичних операцій, але вони не доїхали. Я думаю, це з одного боку дуже добре. А з іншого боку, я думаю, правники якраз цьому зарадили. Ну що ж, ви бачите приклад того, що не тільки держава може протидіяти своїми силовими структурами, а й громадськість, яка такі масштабні проекти реалізовує у життя. І ось, як сказав Олександр Кахай, у декого зберігається той синдром, навіть у тих, хто не був у зоні АТО. І я хочу запитати про те, чи є цей синдром у людини, яка в АТО, мабуть, проводить більше часу, ніж у своєму рідному місті. Уміт Журакулов. Ми представляли Уміта в попередніх програмах як відомого волонтера. Сьогодні він і громадський діяч, і я навіть, так би сказала, свого роду політолог і соціолог, оскільки та робота, яку він проводить на своєму рівні, спілкуючись із жителями тих областей, які сьогодні, ось якраз де ведуться ці бойові дії, із самими жителями, із військовими, із жителями нашої області, ця робота заслуговує на особливу увагу. Вітаю вас, Уміте. Отже, спочатку скажіть, цей синдром ви отримали чи ні, про який ми говорили? Ну, да, конечно, я каждый день с этим встречаюсь, когда люди спрашивают, обращаются, особенно вот сейчас новая такая волна, что все бойцы мародеры, что они оттуда везут, все воруют и так далее. Вот, хочу по этому поводу сказать, что, понимаете, там такая ситуация, вот закончилась зима, мы туда очень много привезли, там бензопилы, генераторы, дизельные генераторы. И все это на сегодняшний день нужно где-то хранить. Они не могут это в тех условиях, в которых они находятся, где-то сохранить. Вот мы дома, да, у нас есть кладовка, у мужчины есть гараж, куда можно все это сложить и хранить, да, когда это все понадобится. А что делать бойцу? Вот у них взвод, рота, они перемещаются. Они не могут это все оставлять на одном месте. Поэтому это все несут в основном на новую почту и передают домой. Дома, чтобы сделали ТО этой техники, оно сохранилось до какого-то времени. А информация, которая на сегодняшний день, да, вот идет, вот у меня, допустим, вчера я встречаюсь с людьми, они мне говорят, вот они там воруют какие-то заборы кованые, какие-то ворота, что-то там передают сюда, в город, и на новой почте это здесь родственники встречают и домой несут. Все взрослые люди. Я говорю, вот задайте себе один вопрос. Вы служили в армии? Да, служил. Где вы находились? Ну, в подразделении. А вы могли взять какую-то болгарку или пилу там огромную, да, пойти отпилять забор кусок кованый и привезти домой или отправить? Нет, конечно. Поэтому это все ложь. Я хочу обратиться ко всем жителям Запорожья, не только Запорожья. На секунду, как взрослые люди, задумайтесь, каким образом может солдат где-то там на передовой, где он стоит по колено в грязи, пойти взять эту болгарку, отпилять забор и отправить домой. Или же холодильник, или телевизор. Ось, до речі, закидають, що бійці забирають автівки, телевізори, холодильники із покинутих будинків, і це називають самим мародерством. Як ви можете це розвінчати? По цьому поводу. Ребята там находятся, естественно, это война передовая. Они находятся в таких условиях, что, допустим, на сегодняшний день у них нет холодильника. Есть брошенный дом, мимо которого они проезжают. Да, взяли этот холодильник, поставили у себя.
Нужно же продукты как-то хранить. Они питаются, они готовят, они живут, им надо выжить. Вони мають і свої права. Надо газовую плиту. Опять же, взяли, принесли, поставили. Что здесь такое? Люди бросили разбитые дома. Или им надо приехать в Запорожье, пойти куда там, Фокстрот, Фоксмарт, да, купить и привезти туда? Нет. Поэтому так оно. И это кто-то увидел со стороны, снял, как солдаты несут этот холодильник. Да может, мы его привезли. Мы же тоже привозим холодильник. И вот на днях мы привозили в 37-м и пральні машины, и телевизоры, мы везем, и оберегачи. Да, все это мы везем. Но где-то есть такое, что они, допустим, взяли это с дома. Это не говорит о том, что они украли и отобрали у кого-то. Может, я не могу отвечать за всех, но... Ті військові, з якими ви спілкуєтесь, да, принаймні. Так, з которыми ми сотрудничаем, которым ми помогаем, такого никогда не слышал. І ще я хотів по поводу алкоголя. За вот, практически год наших поездок ни разу, нигде, ни на одном блокпосту, как говорят, вот на блокпостах, опять же, это читаешь в интернете, вот на каком-то там 15-20 блокпосту пьяные солдаты стояли и стреляли по мирным жителям. Мы проходим очень много блокпостов и днем, и ночью. В любое время ни разу, нигде не видел ни одного выпившего бойца. Ни сотрудника милиции, там есть сотрудники милиции, сотрудники ГАИ. Никогда. Поэтому, опять же, если кто-то где-то видел, они же, наверное, сообщают в органы власти. То есть это все ложь, фейк. А что вы скажете с приводу розіп'ятого хлопчика, крови немовлят? Ну, яку... конечно, конечно. У меня же все одноклассники в России, когда они мне звонят, говорят, а что ты делаешь? Я говорю, как вот ем мясо русскоязычного младенца. А почему так? Ну, потому что, ну, вот вы же верите в это. Почему вы в это верите? Вам они чему-то не верят. Да, а почему-то, когда верят. Я говорю этому, они не верят, а когда, да, где-то написано, где-то по телевизору показали, они в это сразу верят. Опять же, логика, наверное, каждый человек должен на секунду просто задуматься, может быть такое или нет. Понятно, они живут там, где-то далеко в России, может. И их постоянно зомбуют, да. Постоянно 24 години на добу. Це дійсно був такий експеримент, іноземний журналіст 3 дні хотів витримати, і після цього каже, я просто чуть з глузду не з'їхав, бо це просто жахливо витримати. Ну, а росіяни ж живуть постійно під цим тиском і постійно нав'язують і вуха вкладають. І, як но то кажуть, коли не можемо вот сообщать. Вот как друг мой говорит, надо звонить. І от хто молодежь переписується в Росії, у них є друзі, там товариші, родственники, какое-то зерно сомнения подкидывать постоянно. Вот говорить о том, как мы здесь живем, как у нас здесь происходит, как мы там ездим, отдыхаем, помогаем. И так далее. Оце якраз ті краплинки, які вот теж... эта капля будет как-то говорить о том, что человек будет здравомыслящим. И, может быть, как-то пропускать мимо ушей то, что у них там рассказывают. Наші воїни ведуть війну на передовій, а науковці, журналісти, громадські діячі, волонтери, вони ведуть війну протидію інформаційним війнам і атакам. І ось такі приклади, про які розповів Умід Журакулов, це якраз зразок того, як і волонтери теж можуть протидіяти інформаційній атаці і пропаганді. До речі, що стосується думки, що Україна повністю, абсолютно програє інформаційну війну, це не зовсім, мені здається, відповідає дійсності. Адже на міжнародному рівні, якщо подивитись, як голосує Радбез, там ніхто не голосує за Росію, всі підтримують Україну, бо розуміють, де правда, а де брехня. Потім, якщо подивитися в тому ж самому інтернеті, кліпи Вадима Дубовського, це шофер-дальнобійник, який відомі російські пісні переклав уже на наш сучасний лад, співає їх, сидячи за кермом, то перегляди зашкалюють до 500 000 кожна пісня, а якщо зібрати, то це, напевне, вже буде мільярд. Це говорить про те, що Росія не повністю виграє, що можна протидіяти, бачите, на будь-якому рівні. І ось саме про Вадима Дубовського я сказала, і хочу, щоб ви також подивились фрагмент відомої пісні, але переспіваною на новий лад. Хотять ли русські війни? Русские войны спросит у пражской у весны и вспомнит престарелый финн, расскажет молодой грузин. Литва, эстонцы, латыши,
страны. Хотят ли русские? Хотят ли русские? Хотят ли русские? Почтальон и адвокат, и беден кто, и кто богат. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские, хотят. Ось такі пісні співають і підтримують таких виконавців, тому що це дійсно є правда. Відкрита студія на телеканалі «Запоріжжя» продовжує свою роботу, і зараз ми дещо змінимо наш напрямок. Хоча про ризики і небезпеки ми говорити продовжимо. До нас долучилися нові учасники, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Запорізькій області Юлія Баришева, Олександр Сичов і Дмитро Жолобов. І також керівник обласного управління лісового господарства Мирон Полуліх. І перш ніж дати слово нашим гостям, які приєднались до ефіру, хочу знову ж таки цитату від російського користувача інтернету зачитати вам. Сейчас по каналу «Россия-24» в новостях виясняют, как в Россию попал импортный сыр. И топ-тема, как в Украине запретили коммунистическую идеологию. В России сгорело пол Сибири. Уже 2000 домов уничтожил огонь. До полсотни погибших, больше 1000 человек получили ожоги. Взорвался газопровод, утонула подлодка, сгорел корабль. Об этом ни слова. Росія, ти неізлічима. Якщо подивитись новини Росії, то така трагедія, коли дійсно пів країни у вогні, про це говорять під номером 11 у випуску новин російському. Ось така вона братня в лапках Росія. Після того, що трапилося, точніше розпочалося, бо воно триває досі, 12 квітня, символічно саме у день Воскресіння Господнього, те, що розпочалося в Росії, дало тепер зрозуміти росіянам, яке ж воно пекло. Армагеддон по-російськи. Боронь Боже від такої катастрофи. Наскільки великі масштаби цієї біди, я хочу запитати у фахівця, який очолює керівництво, який є керівником управління лісового господарства в нашій області. Ось такі масштаби катастрофи, Мироне Семеновичу. Як ви можете їх охарактеризувати як людина, яка знає, що таке ліс, лісове господарство, і наскільки це великі збитки? Значить, для того, щоб кожний громадянин розумів, що це за площа, я вам скажу, 100 тисяч гектар
це практично середній район нашої області. Якщо в нас в області є де-то 2,5 мільйона гектар площа, 20 районів, от рахуйте, що це Дигорів повністю один район. Значить, по масштабах, значить, це мільярди кубів лісу. А відповідно, якщо взяти на сьогоднішній день, що куб лісу стоїть приблизно від 80 до 100 доларів, то це мільярди втрачені грошей іменно Російською Федерацією. Також там, якщо ми знаємо, згоріли і дома, люди лишились без домівки, це теж є великі втрати. Розуміючи ту ситуацію, яка там склалась, ми в себе в області на сьогодні придаємо велике значення підготовці до пожежонебезпечного періоду. На сьогоднішній день всі лісогосподарські підприємства, а їх у нас 7, які мають в своєму складі 32 лісництва, 89 майстерських дільниць, вони підготувалися до початку, будемо так говорити, пожежонебезпечного періоду. Дякуючи погоді, на сьогоднішній день в нас пожежна небезпека ще низька. Тому в ті роки, минулі роки, до цього часу ми вже мали виникнення декілька десятків лісових пожеж. Для того, щоб сьогодні вести цю роботу по попередженню цих пожеж, треба добре знати, що в нас було в минулих років. Ми проаналізували стан, скільки в нас було пожеж, наприклад, в минулому році було 72 пожежі. З них 51 пожежа виникла в робочі дні, 21 пожежа виникла в вихідні дні і одна пожежа всього виникла в святкові дні. Це, якщо брати по часі, з 8-ї до... Якщо брати по часу, значить, з 8-ї до 18-ї години у нас виникло 54 пожежі, значить, з 18-ї до 24-ї години виникло 12 пожеж і 8 пожеж виникло, значить, з 12 до 8 години ранку. Наші лісогосподарські підприємства створили добровільні пожежні дружини, до складу яких входять бійці державної лісової охорони і всі працівники лісових підприємств. Для цього в кожному лісництві створені пункти зосередження протипожежного інвентарю, які дають змогу, там накопичені лопати, все необхідне для того, ранцеві оприскувачі, які дають змогу тим людям, які будуть задіяні на пожежі, скоро виїхати на пожежу і там її ліквідувати. Також... Борон Миколаївичу, а все ж таки, на вашу думку, чому таке швидке розповсюдження вогню відбулося саме ось у Забайкалі, в Хакасії? Значить, я вам скажу, там для того, щоб одним з важливих таких, будемо говорити, заходів, де є великі лісові масиви, це є протипожежні бар'єри. Що таке протипожежні бар'єри? Це з розрахунку, яка висота лісу, розриви між участками лісу. Це прорубуються спеціальні просіки, які від 50, рукою, будь ласка, не торкайтесь. Від 50 до 100 метрів, а то, може, 120 метрів, робляться такі розриви, які попереджують, не дають швидко розповсюдитись лісові пожежі. Тому невиконання цих заходів і викликало, що так швидко розповсюдилось, а особливо, коли є сильний вітер, то швидко розповсюджується така пожежа. А ось є верховий і низовий такий вид розповсюдження вогню. Який є більш небезпечним? Небезпечний – це верховий.
Тому що верховий пожежа йде по кронах, і вона може за якусь годину пройти декілька кілометрів. Тому що вогонь може перекидуватись. От в нас на Україні були такі лісові пожежі в Херсоні, в Харкові, в Новомосковську, Дніпропетровської області. Так там перекидувалось плам'я на 150-200 метрів від місця горіння, коли є сильний вітер. Тому отак швидко і перекинуло пожежа в Росії. І охопило таку велику територію. Ну що ж, як з цим борються наші вогнеборці? Ми запитаємо безпосередньо у наших рятувальників, пожежників. Я вам дякую. А зараз давайте подивимо сюжет, який нам надіслали наші чернігівські колеги. Дванадцятого квітня о 14:40 до оперативно-координаційного центру управління ДСНС у Чернігівській області надійшло повідомлення про те, що внаслідок загорання сухої трави на полі біля села Госичівка Городнянського району вогонь поривами сильного вітру перекинувся на будівлі та споруди. До місця пригоди оперативно прибув черговий караул 4-ї державної пожежної рятувальної частини з районного центру. Оцінивши обстановку, адже вогнем було охоплено один житловий, 7 нежитлових будинків, 8 господарських споруд та майже 18 гектарів території, рятувальники запросили додаткові сили та засоби. Як бачимо, наші українські рятувальники оперативно зреагували на небезпечний виклик і зуміли його локалізувати. Як складно, наскільки важко долати ось такі пожежі, про які щойно розповів Мирон Полуліх, запитуємо у Юлії Баришевої, начальника відділу зв'язків з громадськістю, засобом масової інформації Державної служби надзвичайних ситуацій України в Запорізькій області. Пані Юлія, я вітаю вас. Ну, перше, яку оцінку ви даєте російським рятувальникам? Бо дуже багато критиків на їх адресу, дуже багато звинувачень. Ну, справа в тому, що російських рятувальників будуть оцінювати їх керівництво, а з свого боку я хочу сказати, що будь-яку пожежу краще попередити, ніж ліквідовувати. А що стосується лісових пожеж, то дуже складно ліквідувати, якщо вона вже до такого ступеню запущена. От, тому ми намагаємося у нас в області зробити все, аби попередити і не допустити. І мені дуже приємно констатувати той факт, що щороку та наполеглива праця, саме профілактична, яку ми проводимо і з волонтерами, і з лісомисливським господарством, вона дає свої результати. І ті неорганізовані відпочивальники, які виходять на природу вже з першими лучиками весняного сонця, от, тому що попереду травневі свята і дуже багато людей виявляє бажання вийти або на острів Хортицю в національний заповідник, або на Великий Луг і інші лісництва по області. От, і є вже такі приклади. Ми щороку проводимо в ці травневі свята рейди, то є у нас уже прихильники, які минулого року навчилися правилам безпеки, от, і продовжують навчати своїх, скажімо так, однодумців, відпочивальників, туристів. І є такі приклади, що ну просто дякують за те, що ви минулого року нас навчили, то погляньте, ми приїхали з мангалом, з вогнегасником, з саперною лопаткою. І чітко дотримуємося всіх правил. Ми знаємо всі правила, ми в минулому році вивчили. Тому ми сподіваємося, що свідомість наших запорізьких громадян буде на достатньо високому рівні і в цьому році. І ми всі спільними зусиллями не допустимо таких трагедій. Ну що ж, запорізькі рятувальники, як ми бачимо, пріоритетом мають саме упередження, недопущення ось таких трагічних ситуацій. Я хочу, щоб представники Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Сичов, Дмитро Жолобов поділилися статистикою. Борис Миколаївич розповів конкретно про ось минулий рік. Що ви можете сказати стосовно пожеж за минулий рік в цілому? Да, про Дмитро Жолобов вже сказали. Я скажу в цілому. Ежегодно в Запорізькій області відбувається порядка 3-3,5 тисяч пожарів. Добра половина з яких – це пожари на відкритій території, в екосистемах. Вот и в прошлом году, в 2014, произошло 3556 пожаров,
Из них 45% – это 1606 – открытая територія і ліса. Якщо підрахувати, скільки днів у році і скільки пожеж щороку, то це що припадає, що кілька десятків пожеж, так, щодня відбувається? В середньому. Тобто це надзвичайно серйозна робота, яка має в першу чергу запобігти. Якщо посчитати матеріальний ущерб, то він составив прямий в прошлому році майже півмільйона гривень, а побочний – 43 мільйони. Жахливі цифри, дійсно, якось так вважається, ну, пожежа, нічого такого страшного, ну, ми побачили. На прикладі Росії уроки маємо винести. І ось ці цифри, вони красномовно говорять, наскільки це страшна стихія може бути. Олександре, як готові рятувальники протидіяти? Юлія розповіла про упереджувальні заходи, профілактику, а конкретно ось, якщо говорити вже про гасіння, ну, наскільки готові? Якщо взяти, так скажемо, можливості, якщо тактичні підрозділення, то они зависят от техники, которым она укомплектована, от количества личного состава на дежурстве и от обеспеченности, так скажем, ну и от обучения тоже. К сожалению, по всем этим параметрам мы до европейских стран не дотягиваем, потому что все это бюджетные деньги, но, так скажем, насколько нас финансируют, мы готовы по максимуму. То есть все возможное делается и тем же руководством главного управления для того, чтобы обеспечить те же пожарные машины хотя бы элементарным топливом. И по подготовке людей определенная довольно большая работа проводится и смежными службами, и тем же лесхозом нашим, которые организуют и содержат свои добровольные пожарные формирования. Тот же национальный заповедник Хортица. В этом году, насколько я знаю, они тоже попробуют, ну, в прошлом году они помогали в основном, так скажем, без техники, они в случае возникновения пожара, поскольку они ближе там находятся, непосредственно на территории, они на место там выходили, выбегали, как-то выезжали и пытались подручными средствами тушить, оказывали определенную помощь. В этом году они вроде пытаются оборудовать даже какой-то свой автомобиль, не знаю, сколько у них это получится. В общем, мы готовы по максимуму, но, естественно, все зависит от стихии. Сильный ветер, сухая погода и, соответственно, может возникнуть самое непредвиденное. Все зависит также и от граждан во многом. То есть, чем раньше пожар обнаружат, тем раньше прибудут подразделения, тем меньше будет масштаб, и нам удастся его ликвидировать, локализовать. Чем позже он будет обнаружен, то есть в каком-нибудь безлюдном месте, допустим, и те, кто его заметят, останутся к этому равнодушны, пройдут мимо, тем хуже будет впоследствии всем. Поэтому всем надо быть к этому готовым. І знову ж таки, повертаючись до російської трагедії, я пам'ятаю, Юлія, ваш дзвінок, коли ви подзвонили мені у понеділок і сказали, що ось 12-го розпочалося в Росії таке страшне дійство. Як ви, як фахівець, прийняли, наскільки це масштабна трагедія? Тоді ви вже зрозуміли, що це не зупиниться за одну добу, за дві доби, і буде, на жаль, дуже складно локалізувати. Тиждень тому ми розуміли, що це дуже складна пожежа, локалізувати її швидко не вдасться. У нас є досвід попередніх років ліквідації таких пожеж на території України, а також Автономної Республіки Крим. І наші підрозділи залучалися до ліквідації пожежі в Ялтинському лісництві. Це майже 4 роки по тому. От ми допомагали ліквідовувати пожежу в Херсонській області, де було 2 таких масштабних осередка загорання: 1000 квадратних метрів, а другий 1500. От і це була пожежа в Новомосковському лісництві під Харковом. Тому досвід у ліквідації таких пожеж у наших фахівців є, і ми його постійно вдосконалюємо. Дай Боже, щоб на ділі не довелося це використовувати. Да. Що стосується, ось я хотіла, Юлія, дуже важливе питання. Перепрошую, інформацію навіть самі російські ЗМІ оголошують про те, що ця жахлива трагедія, ця пожежа розпочалася, банальна причина. Просто спалювали суху траву самі мешканці, які там живуть. Тобто ось таке недбале ставлення може привести до таких просто катастрофічних наслідків. Я ще раз наголошую на тому, що свідомість громадян – це перш за все, що повинно бути. Свідомість у дотримання елементарних правил безпеки. Я хочу, щоб ви зараз ще раз нагадали нашим глядачам ті головні правила, яких треба дотримувати, щоб, не дай Боже, не виникло пожежі.
Перш за все, у весняно-літній період, під час прибирання від сухої рослинності, городів, а також паркової зони, в жодному випадку не можна спалювати сухе торішнє листя, тому що це призводить не лише до, скажімо так, трагічних наслідків, тому що будь-яка підхвачена жарина поривами вітру, вона може рознестись на дуже значну територію. І коли мій колега Дмитро розповідав, що 1600 загорань на відкритих територіях, це малось на увазі не лише в лісах, а й відкриті території, лісополоси, які в нас є в області. Під час збирання, зберігання врожаю в літній період, коли суха погода. Тому в жодному випадку не можна це робити і залишати полум'я без нагляду. Обов'язково повинна людина стояти, якщо це власний город, то заборонити ми цього не можемо, але людина повинна контролювати, це спалювання повинно бути контрольоване. Якусь смугу, ось як сказав Рон Семенович, обов'язково це землю вогнище прорити. Необхідно обкупувати, аби припинити розповсюдження вогню далі. Це стосується далі. І любителів пікніків. Любителів пікніків – це взагалі окрема така категорія, до якої ми постійно звертаємося і просимо все ж таки не наражати своє життя, життя оточуючих, які вийшли на ці туристичні походи, а також не приносити державі такі значні збитки, тому що, аби виростити одне дерево, потрібно дуже багато років. І миттєво може це дерево згоріти. Миттєво воно за хвилини буквально охоплюється полум'ям і згорає. Тому це не лише зелені легені нашої планети, нашого Запорізького краю, а взагалі це такі збитки, які зразу відновити неможливо. Так, і тільки грошима їх дійсно не виміряти. А ще страшні лісові пожежі тим, що, як правило, лісові масиви, вони віддалені від міст. А в містах у нас розташовані пожежні підрозділи. І тому, аби дістатися, це відстань, це кілометраж і це час. Да. А як ми кажемо, як рятувальники кажуть, що секунда рятує людське життя, точно так і секунда дає можливість розвиватися, пожежі набирати обертів. Може, гектари і лісу. Зупинити її просто неможливо. Так. Крім того, це, як правило, безводні райони і потребується додатковий підвоз води для ліквідації, розумієте, да? А це знову державні витрати, це пальне, це залучення людських ресурсів, а також техніки. Тому ще нагадую заклик Мирона Миколайовича, треба робити всі заходи для Мирона Семеновича, робити всі заходи для того, щоб упередити пожежі в лісі і, звісно, дотримуватись тих правил, про які знову і знову нам нагадує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Зараз ми будемо аналізувати наш інтерактив, і перш ніж дамо слово експерту, я хочу, щоб Юлія Баришева, як людина мужня, бачила і вогонь, і воду, як то кажуть, як ви проголосували б на наше запитання, адресоване глядачам. Зараз хочу, щоб режисер нам показав підсумки інтерактиву. Отже, ми запитали, які емоції, відчуття сьогодні у такі тривожні часи відчуває кожен з нас. Бачимо, що 1253 наших глядачі проголосувало. І ми бачимо, що більшість із них за другий варіант – внутрішня мобілізація і бажання протидіяти. Юлія, ваш голос можна зарахувати до якої? Хай він буде 631-м. Дякую режисеру. 632-м. Значить, дійсно, коли ми проводимо таку роз'яснену роботу, коли ми проводимо будь-які інформаційні заходи, ми не маємо на меті створити паніку і залякати людей. Ми, навпаки, бажаємо навчити людей, як діяти у будь-якій надзвичайній ситуації і як протидіяти. Інформований, викликам. Значить, озброєний. Інформований, значить, спасибі. Озброєний. Тому... А тепер іншій Юлії придаємо слово, психолог Юлія Паскевська. На початку ми аналізували настрої в суспільстві, зараз можемо ось такий зріз, не соціологічне дослідження, але все ж таки певні настрої нашої глядацької аудиторії можемо проаналізувати. Як бачимо, ще раз прошу, щоб режисер показав нам підсумки, 1258 глядачів проголосувало, більшість за другий варіант, 632 з рахуванням голосу Юлії Баришевої. На другому місці ми бачимо саме оці негативні емоції, 400, майже 500 чоловік і 132 голоси за повну байдужість.
Дуже цікава статистика про те, що хоча і переважна більшість, як ми кажемо, внутрішня мобілізація, да, бажання протидіяти викликам, проте все ж таки звернемо увагу, що є страх, зневіра, злість і розчарування, і досить велика кількість із цієї, да, кількості загалом. То я хочу звернутися до шановних наших глядачів, взагалі до нашої шановної країни, да, і наших жителів, і сказати про те, що якщо ви відчуваєте, що ви коли переглянете певні інформаційні блоки, і ви відчуваєте себе не дуже гарно, погано, ви не можете втримувати свої емоції і так далі, то я прошу вас, не дивіться такі передачі, не ставте собі за мету бути обізнаним, тому що це не є обізнаність, це є ваша екологічність. І варто все-таки попіклуватися про екологію своєї особистості, своєї свідомості. Краще запитайте у своїх значущих людей, або то рідні, або близькі, або це друзі, і запитайте їх точку зору, а потім зробити певний висновок. Тому що якщо переглядати, перевантажувати психіку такою кількістю негативної, агресивної інформації, то дійсно буде оцей страх, зневіра, злість і розчарування. Ну, і не я тому... перепрошую, так. Юлі, аналогію можна провести з кількістю їжі. Так. Якщо людина переїла, шлунок просто не здатен перетравити цю таку, їжу. Так само ось та маса інформації, якою просто людину пригнічують, мозок просто не здатен її переробити, проаналізувати, і людина просто або повністю, як ви кажете, в депресію впадає, так. Або ж, як ми бачимо, третій варіант, вона відсторонюється від усіх проблем і просто... І хочеться все-таки сказати, що будь-яка людина, вона має великий ресурс. Тому, коли вона відчуває страх, злість і таке інше, то цей ресурс пригнічується. А, шановні, нам зараз треба цей ресурс, особистісний, да, емоційний ресурс, який ми можемо спрямовувати не на переварювання цього страху і розчарування, і злості, а на те, щоб все-таки наша країна була успішною, вона була щасливою, і щоб ми принаймні все зробили для того, щоб ми були гідні цієї країни. Ну, і ще хотілося б сказати про те, що на сьогодні, мабуть, було б достатньо важливим і актуальним наразі, да, це проекти з медіакомпетентності, медіаграмотності. Тому що, якщо ми будемо давати той інструмент і навчати, власне, наших шановних глядачів, як все-таки критично ставитися до медіа, критично ставитися до інформації, то тоді буде їм легше сприймати, вони будуть знати. І не буде ставитися питання, що є правда, що є неправда, тому що вони будуть критично ставитися до цієї інформації. Так, свого роду озброєні, так, будуть проти, да, ось цих викликів. Ну що ж, нам Олександр Кахай, до речі, розповідав про те, як долучається громадськість для озброєння саме ось тією зброєю, яка може допомогти протидіяти викликам. Зараз хочу запитати людину, за яку я 100% впевнена, проголосувала б за другий варіант, що всі негаразди і складна ситуація у державі саме мобілізує її зсередини. Уміт Журакулов. Ось ви та людина, яка саме в стані скрутному, в такому форс-мажорному, готова протидіяти всім викликам і змобілізувати всі свої резерви, ресурси і сили. Да. Ну так поділіться досвідом, як вам це вдається? Адже бачите, скільки у нас людей, які, на жаль, такі негативні емоції переживають, і як їм переключитися, щоб це теж в позитив перейшло, ось як Юлія сказала, генерувало енергію позитивну, а не навпаки. Главное не останавливаться. Вот, ну, я действую так, чтобы когда вот поступает какая-то негативная информация, я тут же в ней ищу что-то позитивное. Вот всегда есть. Вот даже в том, что мы говорили о том, что о солдатах, что они оттуда тащат что-то туда. Это неправда, и многое из этого я знаю. Как-то мне тяжело сейчас ответить на это. Выразить не могу свои мысли. То бишь, надо всегда как не впадать в отчаяние. Вот, идти вперед, и все получится. Друзья, вот мы, волонтеры, там встречаемся, ага, какая-то трудная проблема, что-то произошло, нужно ее решить. Мы мобилизуемся, и это все решает. Тобто співтовариство, да, ось таких, да, от додумців, вони теж є підтримкою психологічною. Хто погоджує цей стан? Не остаєшся один на улі. Ну, що ось таке саме спільність інтересів, спільність дій, вони є. Олександре? Я думаю, що вже все сказано, я хіба що можу теж долучитися до тієї думки, що найголовніше – це відсіювати інформацію, якраз вибирати найпозитивнішу, і головне – не
занурюватися в неї з головою, тому що це зазвичай не робота телеглядачів, це робота кореспондентів і журналістів. А наше завдання – це розвивати країну сильною, мужньою, незламною і допомагати тут в тилу, перемагати всіма способами хлопцям там на фронті. Ось я звернула увагу, всі, хто говорить, і Уміт, і Олександр, говорять саме про дію. Тобто, якщо просто сприймати інформацію, сидячи на дивані, то, напевно, важко, щоб вона тебе мобілізувала. Треба це все в русі постійному, в прагненні щось змінити, зробити. А зробити можна дуже багато, як ми сьогодні почули і з сюжетів, і від наших учасників. Мені здається, ще така ситуація, що все ж таки треба налаштовуватись не на протидію, да, викликам, і не анти якісь речі створювати. І не створювати оце таке, знаєте, руський мир, український мир. Не треба протиставляти, а треба відтворювати свою історію, свою культуру і показувати про успішність тих самих переселенців, про успішність якихось конкретних наших дій. І тоді це буде створювати і наш імідж на міжнародному рівні інакше. Не так, як та країна, яка створює клопіт, а як культурна країна, яка може і має той ресурс для того, щоб мобілізуватися у будь-якій ситуації. Що ж, висновок доволі мудрий. Сьогодні всім нам треба, можливо, нашу увагу переключити ось тих негараздів, на яких часто густо просто спекулюють, на позитиви. Адже поруч дуже багато і того, що заслуговує дійсно на увагу і вселяє оптимізм. І ті люди, які сьогодні прийшли до нас у студію, вони є зразками того, що у нас в Україні багато чого гарного, доброго і того, що вселяє надію, що все ж таки оця складна ситуація, вона мине, і Україна зможе стати спокійною, мирною, успішною, європейською державою, якою ми хочемо всі її бачити. І не просто хочемо, а робимо все, що від нас залежить. Ми сьогодні говорили про ті фактори, які дестабілізують ситуацію. Але висновок, який ми почули від всіх наших учасників, говорить про те, що будь-якому фактору можна відшукати захист і протиставити конструктивні дії, які об'єднають всіх нас. І, як правильно зазначив наш експерт, не шукати відмінності, а шукати спільне. Відкрита студія завершує свою роботу. Я вдячна всім нашим глядачам, які долучилися до голосування, які поділилися з нами своїми емоціями, своїми почуттями. І дуже хотілося б, щоб після нашого ефіру все-таки ви трошечки спокійнішими очима дивилися на все, що відбувається, і правильно реагували на всю ту інформацію, яка лється на наші голови з різних джерел. Спасибі всім учасникам нашої сьогоднішньої програми. Я сподіваюся, що і в наступному нам буде про що говорити, для того, щоб наша розмова була позитивною, корисною і конструктивною. Дякую всім і до зустрічі рівно за тиждень у відкритій студії. Зустрінемось. Спасибі всім.